Доброго вечора. В ефірі каналу «Поділля Центр». Випуск новин вівторка, 30 квітня. В студії ведуча Світлана Поробок. 263 жителі Антонін Красилівського району сьогодні збирали підписи про збереження відділення Центральної районної лікарні, розповідає голова Антонінської сільської ради Наталя Кондратюк. За її словами, громада вирішила зібратися поблизу сільської ради після оголошення про закриття 10 стаціонарних ліжок у медичному закладі. Чоловік мешканки села Антоніни Антоніни Олександрівни має інвалідність першої групи. Каже, у лікарні в Антонінах він перебуває на медичному обліку та постійно проходить лікування. У нього коксотроз тазобедрених суставів, він на костилях, і я його в Хмельницький чи в Красилів не маю як доставити, тому що ми не маємо таких коштів, як ми. Пенсіонери. І лікарню не потрібно закривати, тому що пенсіонер з Криворудки, з Кучманівки, якому 60-70 років, він зможе доїхати до Красилова стільки кілометрів. Але сьогодні фінансування до кінця року є, і сесію районної ради подавали про незакриття. Але ось якось так сталося зразу після виборів. Миттєво на другий день зразу закриття центральної районної лікарні. Чого ж народу обманювати? Скільки нас можна дурити? Любов Кузьміна понад 25 років працювала кухарем у лікарні. Люди надіялися, що будуть працювати. А як ви думаєте, сьогодні Криворудка 90 кілометрів до Красилова. Ви знаєте, які села, ви знаєте, які дороги. Ви знаєте, можна в Красилів попасти? Так мені предложили зараз помічником повара йти. Ну це посудомойка, да? Хоч по закону він не має права мені цього предложити. Він мене поставити повинен поваром. Що мені предложили їздити в Красилів? Вони там мені якийсь графік зробили, чорт маму знає який. Ну це 60 гривень. У мене ставка 0,75. Антонінська лікарня обслуговує громадян із 42 населених пунктів, каже голова селищної ради Наталя Кондратюк. За її словами, із них 17 сіл, які увійшли в ОТГ. Каже, причиною закриття називають неможливість отримати ліцензію. На сьогоднішній день залишається ПМСД, екстрена медична допомога є і денний стаціонар. Це буде працювати з 9 до 9 вечора і в суботу до 4 години дня. На що, звичайно, люди обурені, бо не всі можуть добратися до своїх населених пунктів. Я ж говорю, що до 40-60 кілометрів, щоб нема де переночувати. Да, антонінці можуть бути на денному стаціонарі, але різні захворювання і різні люди, в основному похилого віку. Баба заслабла, серце зловило. Я дзвоню. Хто має цю людину спасати? Буде їхати з Кусманівці. Скоро в Кусманівці. Хай за 15 хвилин вона від лікарні повинна бути в населеному пункті за 15 хвилин. В Кусманівку треба їхати 45 хвилин, щоб ви знали. Люди добрі. То ще не заїде. Я працював. Ще не заїде. І назад 45 хвилин. Що це людини буде? Ще не встигнеться. Вмерти по дорозі вона може. Не встигнеться її привезти. Понад 15 років до Антонінської центральної районної лікарні не приходили на роботу нові фахівці, розповідає депутат територіальної громади Юрій Прокопчук. У нас лишилися практично одні пенсіонери-врачі. Завтра вони підуть на пенсію лікувати нас не буде кому. Тому ми просимо районну раду, і будемо звертатися на обласну раду, щоб нам сюди надали і хірурга, і кардіолога, і нейропатолога, для того, щоб давати належне лікування для наших громадян. У четвер, 2 травня, громада знову збереться у центрі села, каже Наталя Кондратюк, для того, аби обговорити можливі варіанти збереження 10 ліжок у лікарні. Для цього на 10-ту годину запрошений головний лікар центральної районної лікарні, депутати районної ради та фінансисти. Анастасія Олексюк, Віктор Кривий, новини «Поділля Центр». Нагадаю, 5 лютого громада вийшла на мітинг проти закриття в Антонінах відділення центральної районної лікарні. Тоді головний лікар Красилівської центральної районної лікарні Денис Дудко сказав, що 10 ліжок залишить на базі медичного закладу. За кандидата в президенти України Володимира Зеленського проголосували в другому турі виборів 13 541 тисячі 528 громадян. За кандидата Петра Порошенка – 4 522 тисячі 450 виборців. Володимир Зеленський майже на 48,77% випередив Петра Порошенка в другому турі. Такі дані озвучили сьогодні на брифінгу Центральної виборчої комісії. Голова комісії Тетяна Сліпачук повідомила, за Зеленського у відсотковому відношенні проголосувала 73,22% виборців, за Порошенка – 24,45%. За її словами, явка у другому турі виборців склала 18 491 837 виборців, тобто 61,37%. При цьому 427 841 бюлетень визнали недійсним.
Отже, за підсумками повторного голосування 21 квітня з чергових виборів президента, обраний президентом України є кандидат на пост Зеленський Володимир Олександрович, 1978 року народження, художній керівник товариства з обмеженою відповідальністю «Квартар 95», проживає в місті Києві, безпартійний, суб'єкт висування – політична партія «Слуга народу», зачитала Сліпачук. За словами Тетяни Сліпачук, найбільшу підтримку Зеленський отримав у Луганській, Одеській, Миколаївській, Запорізькій, Донецькій, Дніпропетровській та Харківській областях. Порошенко випередив опонента лише у Львівській області та на закордонному окрузі. 23-річний хмельничанин сьогодні вночі отримав перелам гомілки внаслідок дорожньо-транспортної пригоди в селі Чотирбуки Шепетівського району. Про це повідомляє начальник сектору комунікації управління Нацполіції Хмельницької області Інна Глега. За її словами, 23-річний водій БМВ не впорався з керуванням та наїхав на пішохода. Йому було надано медичну допомогу без госпіталізації. За фактом дорожньо-транспортної пригоди відкрито кримінальне провадження за частиною 1 статті 268 Кримінального кодексу України, а саме порушення правил дорожнього руху особою, яка керує транспортним засобом. Наразі триває розслідування. На двох вулицях міста Хмельницького з 2 до 5 травня встановлюватимуть газові лічильники. Про це повідомляє прес-секретар публічного акціонерного товариства «Хмельницьгаз» Леся Андрейко. За її словами, профілактично-технічні роботи та встановлення лічильників обліку газу відбуватимуться за такими адресами: проспект Миру 80/1, вулиця Січових Стрільців 3/1, 3/2, 9 та 9/1. У поминальний день 5 травня до хмельницьких кладовищ продовжать деякі маршрути громадського транспорту та курсуватимуть додаткові автобуси. Про це повідомив виконуючий обов'язки начальника управління транспорту Хмельницької міської ради Сергій Шепорев. За його словами, в неділю 5 травня до кладовища Шаровешка курсуватиме громадський транспорт, кінцевою зупинкою якого є завод «Катіон». До кладовища в мікрорайоні Ракове курсуватимуть додаткові автобуси та продовжено рух маршрутів за номерами 19, 32 та 52. Фестиваль «Ізяслав Фест» відбудеться 24 травня на території колишньої садиби Сангушки у місті Ізяслав. Про це повідомляє директор Хмельницького обласного науково-методичного центру культури і мистецтва Андрій Клименко. За його словами, одноденний фестиваль відбудеться в рамках святкування Дня Європи в Україні. Це свій, напевно, і традиційний формат. Тобто ми будемо на стаціонарній сцені, яка є в Ізяславі на території палацу Сангушків. Ми ставимо гарне світло, гарний звук. Ми робимо концерт гурту «Мотрола» з козаками Поділля. Перед цим будуть виступати якісь місцеві гуртки, можливо, молодці виконавці. Другі локації в костелі Святого Йосипа ми ще робимо для поцінювачів, скажімо, духу хорної музики, ми робимо концерт органної музики, їде заслужена артистка України Наталя Молдаван, їде камерний оркестр Хмельницької обласної філармонії. Під час концерту на повітрі, на відкритій площадці, буде різноманітне частування українськими фестивалами, коліш, шлик і тому подібне. Андрій Клименко додає, цей фестиваль має на меті привернути увагу до архітектурних пам'яток району. Ми хочемо звернути увагу на пам'ятки, які є на Ізяславщині, і саме головне звернути увагу на те, що пам'ятки знаходяться в жахливому стані, скажімо так. І що найприкро в цій ситуації, що місцеві, скажімо так, за винятком волонтерів, які час від часу, хоча б там прибирають якийсь мусор, місцева влада ніяк не реагує. Триває реставрація фігур авторства Миколи Мазара у парку імені Тараса Шевченка в обласному центрі. Підрядником стало Вище професійне училище номер 11. Про це розповів начальник міського управління житлово-комунального господарства Василь Новачок. За його словами, вартість робіт становить 200 тисяч гривень. Розпочали підготовчі роботи до реконструкції фігур Мазура у Хмельницькому парку Шевченка. Першою відновлять фігуру риба-кит. За словами виконуючого обов'язки директора Вищого професійного училища номер 11 Василя Салізара, у роботі застосують піскострумний апарат – спеціальний пристрій, який виготовили учні власноруч з балонів з-під газу. Будемо знімати краску для того, щоб можна було покрасити, щоб вони мали привабливий вигляд. І разом з тим будемо проводити зварювальні роботи, ремонтні роботи. Ми будемо їх і ґрунтувати, і красити автомобільними красками, такі, що вже на довготривалий період будуть експлуатуватися і не будуть потребувати ремонту.
Анна Мостовик з п'ятирічною донькою приїхала до батьків з Полтави. На її думку, фігури варті реконструкції. Але свою доньку Лізу вона туди не пускає, бо не впевнена у їхній безпеці. Ці фігури, вони дуже відрізняють наше місто від інших, тому що я не бачила в інших містах, де була, такі гарні фігури. А з іншої сторони, це, ну, я вважаю, що це більше для дорослих дітей. Це, можливо, для дітей вже з 10 років, які більш обережні, а для маленьких дітей, то це трохи небезпечно. В парках має бути безпечно для дітей. Знайти підрядника для реконструкції фігур Мазара в парку Шевченка було проблематично. Про це каже начальник міського управління житлово-комунального господарства Василь Новачок. Робота не дуже прибуткова, і ми маємо проблему з тим, щоб знайти підрядну організацію на виконання тих робіт. Торік підрядник, який виконував роботи в парку Чекмана, відмовився робити цього року. Зараз попросили 11 училище. Цього року на то виділено 200 тисяч гривень. Розпочнемо з двох фігур «Риба», «Кит» і «Бабка». І, в принципі, якщо буде можливість надалі підрядної організації, то будемо продовжувати інші фігури. За словами Василя Селізара, цієї суми недостатньо, оскільки в процесі роботи виникають незаплановані витрати. У процесі роботи виникають ще інші такі моменти, де виявляється вже надто пошкоджені деталі, надто пошкоджені елементи цих фігур, які потрібно вже відновлювати, десь щось відточувати, десь щось вирізати на плазменній ризці. І я думаю, що ми з цією роботою справимося. Виконувати будуть її майстри виробничого навчання. Разом будуть приймати участь наші учні. Василь Селізар каже, майбутні випускники виконують переддипломну практику рихтувальника кузовів автомобіля. Реконструкцію фігур Мазара в парку імені Тараса Шевченка планують завершити до середини червня цього року. Леся Боровець, Юрій Чорний. Новини Поділля Центр. На цьому наш випуск завершено. До побачення.